Всім вітання, шановні пані та панове, з вами Арбумен. Сьогодні ми знаходимося у селі Корчак Житомирського району, Житомирської області. Ось у нас сьогодні на порядку денному вирізка садка і прибирання пеньків, так що день сьогодні буде цікавий. Дерева у нас не складні, але їх трохи багато. Зараз я вам покажу. Так, ось, 1, 2, там 3, 4, 5, 6, ну і оцей кущ, це 7, це тільки на цій ділянці. А ще от там за домом буде ще, мабуть, штуки 3 дерева, і на одне мені прийдеться лізти. Ось, попросили сьогодні у нашого друга скаженого бобра, попросили його пенькогриз. Сьогодні будемо працювати оцим монстром. Ось так що це буде перший мій особистий досвід користування пенькогризом. Ось так що така буде робота. Ви залишайтесь з нами, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на наш канал. Обов'язково порадьте подивитися це відео своїм друзям та близьким. А ми погнали!
Діма! Дім! Чуєш, ціла є, ума не надо. Ти її тут розламав, розщепив.
Так, ось так зараз виглядає ваша ділянка. Було куча дерев, тепер куча гармидеру. Йдемо далі. Ось тут був пеньок. Ось отут. Отут був пеньок. Оце все гілля, про яке я вам казав. Його реально тут дуже багато. Ось, до речі, отака яма лишається після пенька. Ось тут теж був пеньок. Тут дуже багато лопатами працювали, щоб каміння відкидати, бо ця машина, яка подрібнює пеньки, боїться каміння. Отут пеньок був. Все, від нього залишки лежать. Ось пеньок був. І отут був бузок. Ну, відповідно, ця куча ось з цього боку. Так, ця сторона. Відповідно, дерев нема. Тин цілий. Виноград у сусіда цілий. До речі, ваш провод цілий. Ось ще одна куча гілля. Отут був пеньок. І отут був пеньок. Ой! Ось дрова лежать. Ну, відповідно, он трошки дров лежить. Шифер цілий. Отам, якщо бачите, ось білий пеньочок стоїть. То був клен, ми його бонусом зрізали. Але ми туди вже машину не затягнемо цього пенька-гриза, тому, вибачайте, той пеньок вже лишиться. Ось був пеньок. І ось був пеньок. Ну, купа гілля. Відповідно, ось ще був пеньок. І ось цей останній пеньок, який від цієї чи сливи, чи що це воно було, непонятно. Ось оцей дракон, який ми сьогодні тягали доблісно цілий день, півдня. Ну і відповідно куча гілля. Ще тут за гаражом. Ну і тут там за гаражом, але вже я не буду показувати, бо лінь іти. Так, дах. Показую вам цілий. Ось така була робота.